Годи час минають і роки. Життя людське згасає дуже швидко. І найрідніші йдуть у путь землі. А на душі так боляче і гірко. Надія буде зустріч там, у небесах, куди я серцем лину. Оселі приготовлені вже нам, бажаному душі Єрусалим. Тяжко нам іти, і сили в боротьбі мої слабіють, та чую голос до кінця, іди, я твій Господь і сила, і надія. Є надія буде зустріч там, у небесах, куди я серцем лину. Оселі приготовлені вже нам, бажаному душі Єрусалим. Будь нам обіцяв небесний край, де місця вже нема людським тривогам. Чекай, вірний, в світлий Божий край, і зустріч всіх святих в оселях Бога. Є надія буде зустріч там, у небесах, куди я серцем лину. Оселі приготовлені вже нам, бажаному душі Єрусалим. Жанному душі Єрусалим.